Усім доброго дня. Сьогодні в нас 25 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати такий непоганий, доволі крупний середньопізній сорт української селекції під назвою Темпірон. На цей сорт я якось не звертав уваги. Цей сорт плодоносить, росте у мого татка в саду. Татко казав, що сорт дуже крупний, гарного товарного вигляду, чудово опилюється такими гронами. Це він тільки-тільки почав дозрівати. Ой. Спробую показати. Має таке темне забарвлення. Чим мені він сподобався? У нас йдуть обільні дощі, і цей сорт не тріщить зовсім. Не гніє і не тріщить. Батько ніякими препаратами від гнилі не обробляв свій садок по черешні. Ось гляньте, яка гарна товарна черешня. Смак в неї теж доволі достойний. Цей сорт був получений від таких сортів, як Валерій Чкалов, Сонячний Шар та Другана Жовта. Получений він був в Україні. Це чисто український промисловий сорт. Виглядає він дуже гарно. Чистенький, нема ніде розтріскувань. Ось у тіночку ще такий красненький, а де більш попадало сонечко, там він такий аж чорненький. Давайте зараз нарвемо, покладемо цей сорт на ваги, побачимо, яка маса плодів. Думаю, десь розмір плодів 10-13 грамів. Я вважаю, що на цей сорт треба звернути увагу тільки за те, що в дождливу погоду він не тріщить. Це дуже важливий показник. Бо є черешні, які тільки-тільки там трішечки пройшов дощик, і вони вже по 3-4 тріщини є і починають гнити. Цей сорт ні. Цей сорт стоїть гарно. Деревце це привите на мігалепку, на сильнорослу підщепу. Висоту дерева має десь около 3 метрів. Росте гарно, приріст шикарний. Ось можемо бачити. Кого цікавлять черенки цього сорту, можете звертатись. Будемо реалізовувати на літнє щеплення і на зимову прививку. Ось в затінку ще такий зеленкуватий. А де там сонце більше попадало, то чорний. Ось отакий має вигляд плоди. Доволі крупні. Ну зараз подивимось. Давайте побачимо, яка вага цього сорту. Покладемо на ваги. Велике прохання до вас, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Буду знімати багато новеньких відео. Не лінуйтесь, ставте вподобайки. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Ну ось десь вага приблизно 12-13 грамів цієї черешні. Крупна, гарна. Такий має вигляд у руці. Вважаю, якщо винести її на базар, то будуть її брати. Товарність в неї гарна, смак теж добрий, не тріскається у дождливу погоду. Має чудовий товарний вигляд. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Продегустуємо.
Ось такий має вигляд. М'якуш червона. Така плотна. Давайте побачимо, розлупаємо і побачимо. Ой, соку багато. Давайте посокуємо. Ой, вже накапав. Сок червоного кольору. Його дуже багато. Кісточка відділяється так з м'якушу. Так, давайте зараз продегустуємо даний сорт. М'якоть плотна. Дуже соковита. Має збалансований цукор і кислинку. Доволі вкусна черешня. Мені дуже подобається. Я так і не зрозумів, чому я раніше не міг на неї звернути увагу. Вона повинна бути у кожному садочку. Черешня добра, урожайна, крупна і доволі вкусна. І для себе, і для ринку, я думаю, буде саме те, що треба. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Буду дуже вдячний. Всім пока-пока, до нових зустрічей.